Для мене це теж велика честь брати участь у цьому фестивалі і представляти нашу країну, Україну. Це дуже круто, і я дуже вдячний всій команді Red Movie Awards. Ми сьогодні приїхали з України, самі ми українці, родом з міста Кривий Ріг. Я режисер, я зняв першу стрічку у своїй кар'єрі під назвою «Вантажівка». Ось, і сьогодні вона буде змагатися за перемогу в номінації «Кращий документальний фільм». Скажімо так, до цієї стрічки я знімав музикальні кліпи, реклами, і потім вирішив зняти вже повнометражну картину. Тому ця стрічка – це перший мій повнометражний фільм в моїй кар'єрі. Ідея цього фільму з'явилася в нашому місті, де ми проживаємо. Я їхав по місту на своєму автомобілі і побачив головного героя на вулицях нашого міста. І це було дуже дивно. Уявляєте, сучасне місто, де їздять багато машин, і серед машин я побачив чоловіка, який тягне за собою великий причіп. Це для мене був такий шок. Я одразу зрозумів, що це буде дуже незвичайна історія. В мене з'явилася ідея познайомитися з цим чоловіком, і щоб він розповів мені, скажімо так, свою історію життя. Спочатку він відносився до мене з недовірою. Ну, скажімо так, звичайно, він боявся мене, тому що в нього майже не було спілкування у житті. В нього немає ні друзів, скажімо так, і знайомих дуже мало. Я з ним познайомився, і він почав мені розповідати свою історію, але з такою, знаєте, недовірою. Тому майже рік я намагався від нього почути правду. І через рік вже, скажімо так, ми почали займатися історією, розвитком історії над фільмом. І протягом 3 років ми створювали цю картину. Так, це не перший фестиваль, але це перший фестиваль такого масштабу, такого рівня, з такими, скажімо так, великими і крутим составом журі, з такою великою командою. Це перший фестиваль такого рівня. До цього ми приймали участь у інших фестивалях, але вони, скажімо так, були не такого масштабу, як цей. Тому Red Movie Awards – the best film festival. В майбутньому ви всі, скажімо так, чули